який цікавий мультик, але як ну ніяк не можу дочекатися розповіді, як же все-таки був створений чудовий цирк Дю Солей. Гаразд, ти довго терпіла, чекала. І отже, слухайте, після завершення ярмарки Гіла Ліберте за допомогою Даніеля подав до мерії містечка прохання про надання земельної ділянки та грошової позики для організації цирку. І з цього почався блискучий шлях найбільшого канадського цирку Дю Солей. Втім, цю назву їм Ліберте придумав дещо пізніше, а поки у нього був самий звичайний бродячий цирк, який представляв собою шапіто. А далі Гів вирішує кардинальним чином переробити програму виступів. Відтепер всі циркові номери, до яких би жанрів і стилів вони не відносилися, він об'єднав єдину виставу, пов'язану одним сюжетом. І тоді приходить небачене видовище. І це вже не цирк Гі, це цирк сонця. І у 90-х роках вирушає до Америки. Фестиваль мистецтв в Лос-Анджелесі став новим етапом розвитку сонячного цирку. Далі знову труднощі з фінансами. Та з 2000 року цирк працював стабільно. До речі, саме Даніель наполіг на створенні власної майстерні з пошиття костюмів і декількох тренувальних майданчиків для відпрацювання циркових номерів і трюків, багато з яких унікальні і не повторюються більше ніде у світі. Крім того, Даніель Готьє вирішив відкрити філії сонячного цирку в Лас-Вегасі, Нью-Йорку, Лондоні, Амстердамі, Сінгапурі. Список цей не завершений і донині, адже цирк сонця продовжує розвиватися. І для кращих видовищ засновник цирку Дю Солей побував у космосі. Але це не головне. Куди важливіше те, що він зумів втілити в життя свої яскраві фантазії, що незмінно вражають уяву мільйонів людей по всьому світу. Так, сучасний цирк сонця на всі 101% являє собою ожилі фантазії простого бродячого циркача, який той створював, щоб скрасити невдалі дні. Ось так і Гі Ліберте проніс у своєму серці сонце, щоб здивувати ними усіх навколо. І я скажу, що йому це вдалося, чого бажаємо і вам. Мрійте! Та впевнено йдіть до своїх неймовірних бажань. Я лоза повнить ось.